Ми сьогодні знаходимося в Черкасах. Все керівництво МВС, Національної поліції, керівники підрозділів з усієї України, щоб проститися з нашими героями, які загинули на Херсонщині, які розміновували небезпечний схрон зі зброєю, які залишили рашисти і залишили безліч мінних пасток. Мінних пасток для громадян, для цивільних. І одну з них якраз потрапили наші герої. Своїм життям вони врятували десятки і сотні життів цивільних, які зараз живуть на деокупованих територіях. Така робота. Кожного дня ризикуючи, приїжджаючи з відносно мирної Черкащини в буремну, темну Херсонщину, повертаючи туди життя, повертаючи туди безпеку, повертаючи туди світло. Адже розмінування напряму пов'язано з теплом і світлом. Але дуже часто несучі втрати. Ми будемо пам'ятати наших героїв. Михайлу Караченка, керівника Національної поліції, вчора президент України Володимир Зеленський присвоїв високе звання Герой України. Іншим хлопцям, які загинули, нашим побратимам, державну нагороду за мужність. Це те найменше, що може зробити держава для увічнення пам'яті справжніх героїв, мирних воїнів, які допомагають повертати в безпеку в наші міста. Пам'ятаємо про це. Ціна безпеки в Україні дуже і дуже велика.